На часі не година пік, однак на зупинці досить людно. Жителі Бородінського мікрорайону чекають транспорт, аби дістатися центру міста. Діляться, не завжди вдається швидко сісти у необхідну маршрутку. Коли я їздила на бабурку, 49-й їздить часто. От я жду в город уже 10 минут, ніякої, ні одної маршрутки. Ну, взагалі, в центр тяжело, да, сюди добратися? В любое время, а ночью тим более, ну, вечером. Нормально, часов до 8. А потом уже тяжеловато уезжать. Заполнено все. Может, они часто ездят, но нельзя сесть. Нині дістатися від Бородінського мікрорайону до набережної можна 64-м маршрутом, який нещодавно почав курсувати містом. Щоправда, поки у тестовому режимі. Ще не всі пасажири знають про новий напрямок, однак водії зазначають, що попит є і досить високий. Много уже начало ездить. Сегодня тут четвертый день уже знают, уже на набережную много спускается. На набережную сегодня я первым оборотом, это было 6.15, я ушел с Бородинского, я 14 человек не запустил. Також водії кажуть, хоч маршрут поки тестовий, працюють на ньому за стандартним графіком – близько 12-13 оборотів протягом дня. В управлінні транспорту зазначають, протягом 3 місяців пильнуватимуть за пасажиропотоком, аби підтвердити необхідність маршруту. Буде ще обслідування, в кого необхідність, тому що в основному цей маршрут був, в принципі, розглянутий як допомагаючий основним маршрутом, це в часи пік. Ну, а зараз він удлиняється немного, тому необхідно буде прийняти якесь рішення. Ну, буде обслідування пасажиропотоку, тому буде зрозуміло. Наразі на напрямку працює 20 машин. По закінченні тестування у міськраді ухвалять остаточне рішення щодо організації постійного маршруту. Анастасія Федоренко, Катерина Філімонович, Ілля Гірник, телеканал Z.